Наступна історія про тих, кому навіть понад 8 тисяч кілометрів не перешкода для волонтерства. А також основна справа життя – військова. Американські бійці, які зараз служать на Яворівському полігоні, взяли під опіку інтернат у Краківці. Зібрали кошти та придбали для них тваринок для міні-ферми, аби вони допомагали їм у соціалізації. Адже там навчаються діти із особливими потребами. Вже майже місяць тому на мініфермі в дитячому реабілітаційному центрі дві маленькі кози знайшли собі домівку. Подарували їх американські військові, аби малеча вчилась відповідальності. Вже їм придумали й імена. Ми козу назвали Валька, а козла назвали Танька. Діти тваринок не бояться, навпаки, безстрашно залазять у стіло, аби погладити. Кози реагують дещо неспокійно, адже, каже працівник центру, поки не звикли аж до такої надмірної дитячої уваги. А ось 10-річна Сніжанка піклується про курочок. У п'ятницю, у середу я підходжу, доглядаю. Годую. А чим годуєш? Лапшином. І біжить показувати та вчити нас, як знайти підхід до цих птахів. І потім що робиш? Отак. І кличеш їх якось, щоб вони йшли їсти? Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тваринок купили у місцевих фермерів. Тепер, кажуть, і ці три кудлані знайдуть тут собі домівку. Поки овечки налякано забились у кут. Проте і до них переконаний вихованець Андрій знайде підхід. Задобрювати планує їжею. Де взяти що насипати, вес, занести, ставити їм в клітку або зимородку, вони будуть їсти. А поки 13-річний Андрійко намагається потоваришувати з новими тваринками, американський військовий Джон Брайн думає, як їх назвати. Чорненьку Смокі, хлопчик Теннессі і маленька дівчинка – це Вероніка. Ми поспілкувалися з працівниками центру про те, що потрібно діткам, і потім прийшли до спільної ідеї, що нам потрібно привезти якихось тваринок, аби діти навчилися відповідальності, як за ними доглядати, годувати. Тваринки та догляд за ними для діток інтернату, переконана директор, дуже потрібні. Адже після закінчення навчання їм, ймовірно, складно буде знайти роботу, а фермерський досвід, впевнена, допоможе в майбутньому. Зараз тут вчиться 50 дітей, із них 30 – свідомі. Це дуже добре вплине на дітей, тому що дітки будуть мати змогу доглядати, дітки навчаться, здобудуть ті навики, де треба кормити, чим треба кормити, як доглядати, тому що на перспективу це їм стане в нагоді. Навідуватись до інтернату в Краківці для американських вояків стало вже традицією. Тут з десяток військових, які зараз служать в Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, у вільний час активно волонтерять. Приїжджають до дітей щомісяця впродовж останніх 2 років. Проводять з ними час та опікуються. Кажуть, з українськими дітьми відчувають себе немов вдома. І таку традицію опікуватися цими дітками передають ротація за ротацією. Для тамтешніх діток вони стали немов друзі. Не завада навіть мова. В школі-інтернаті їх навіть вже прозвали своїми янголами-охоронцями. Якщо ви знаєте таких людей, які на своєму місці і надихають інших, або ж маєте схожі проблеми, і вже багато років стукаєте у різні двері, проте у відповідь отримуєте увесь час відписки. Пишіть нам на пошту, що бачите на екрані, або ж телефонуйте на гарячу лінію телеканалу НТА. Може, саме ваша історія і стане темою наступної програми. І головне, пам'ятайте, все можливо. Головне в це вірити.